Ну а зараз до нашого ефіру долучається Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС. І з нею будемо говорити, зокрема, і про сьогоднішній візит президента Байдена до Києва. Пані Марія, добрий вечір. Слава Україні, слава дипломатії. Добрий вечір. Героям слава. Стратегічний візит, без сумніву, президента США Джозефа Байдена у Київ. На вашу думку, що він означає для нашої країни і який це сигнал для друзів України і для її ворогів? Продовжу. Прикметники: історичний візит, стратегічний візит, візит вперше президента США за останні 15 років, з 2008 року, а також візит, який здійснюється в день президента США. Тобто сьогодні це свято святкується в Сполучених Штатах Америки. І, ви знаєте, я вбачаю також це дуже потужним сигналом нашим ворогам, а саме Російській Федерації. Завтра готується виступ і звернення послання, так зване, Путіна. І я думаю, його зараз прямо переписують. Ніхто не був поінформований, не очікував такий потужний сигнал підтримки. Звісно, як сказав президент Зеленський, наш лідер, цей візит не візит заради візиту. Він відбуває, його наслідки будуть точно відчутними на полі бою. Ми вже бачимо певні домовленості по танкам, по потенційній дальнобійній артилерії, які ще не надавали, по загалом боєприпасів по артилерії. Звісно, і новий пакет санкцій, які не за горами від Сполучених Штатів Америки. Ми вітаємо рішення Манхеттенського суду щодо передачі грошей олігарха. Так, це не така величезна і значна сума, але це перший кейс за 9 років російської агресії проти України, коли ми можемо використати ці кошти на відбудову України. Впевнені, ці кейси продовжаться. Звісно, напередодні, тому що ми з вами плануємо життя вже зараз і на літо, в тому числі саміт, який відбудеться по питанню НАТО. На літньому саміті ми побачили багато сигналів стосовно того, що українське питання і наша активність, і наша заявка, вона є абсолютно легітимною, так само і заявка, як заявка на членство в ЄС. І всі ці переплетення безпекові, економічних, фінансових, гуманітарних речей сьогодні відбулися в столиці, в нашому рідному Києві. І дуже важливо, що шану віддали лідери вільного світу, президент Байден, президент Зеленський, на алеї шанування біля Михайлівського собору. Дуже важливо, що це відбулося в день шанування Небесної Сотні, в день, коли, як сказав президент, люди з різних регіонів, жінки, чоловіки, молодь, люди похилого віку, лікарі і бізнесмени тощо боролися за те саме, за що боротьба продовжується і сьогодні. Впевнена, що цей візит буде не останнім, і це як такий, знаєте, в дипломатії відповідь на візит нашого лідера, президента Зеленського, до Сполучених Штатів. Ми продовжуємо бачити повну підтримку двопалатного Конгресу. Ми побачили, що на кінці січня, а саме 31 січня, був перереєстрований проєкт закону в Палаті представників для просування питання трибуналу відповідальність за злочин агресії топ-керівництва військового і політичного Росії. А також ми почули на конференції, і впевнена, що за лаштунками це обговорювалося, питання репарацій. Два дуже важливих питання, які входять в план миру президента Зеленського. Далі американський президент поїде спілкуватися з лідерами країн східного флангу НАТО. Чого нам чекати від цих перемовин? Я думаю, що ми побачимо певну активність в мілітарному сенсі, в сенсі допомоги. Я нагадаю, що і по натівському треку, і по треку ЄС буде зустріч 6-7 березня на рівні ЄС по військовій допомозі. Ми виходимо вже на нове розуміння наших потреб. Нещодавно був Рамштайн, наші телеглядачі могли спостерігати досягнення цього напрямку. І всі запитують, коли доїдуть танки. Ми їх очікуємо найближчим часом. Це максимально, що я можу прокоментувати як депутатка. Деталі можуть коментувати Міноборони і ті органи, які займаються поставками. Безпосередньо спілкуючись перед Мюнхенською конференцією з тими постачальниками, з якими в нас є зв'язок, ми отримали такі сигнали, що це відбудеться найближчим часом. Ну і сама Мюнхенська конференція, яка символічно минулого року відбувалася в переддні повномасштабної агресії, цього року фокусувалася максимально на питаннях військової збройної підтримки, що насправді перетворюється і в гуманітарну підтримку. Країни розуміють, чим більше ефективно поставок зброї зараз буде для України, тим менша ціна їхнім економікам, для їхніх платників податків це буде коштувати. Ну і, звісно, коаліція танкова, яка продовжує формуватися і посилюватися, і ті гарячі точки, там, Бахмут і інші, які зараз є серцями, які б'ються в цій війні. Ми всі гуртуємося, дипломатія продовжує бути потужною. Візит президента Джо Байдена показав, що рівень відносин між Україною і США вийшли на найвищий щабель за останні 15, а то і більше років, можливо, за всі роки незалежності України. Залишаючись лідером в наших відносинах і номер один країною по військовій допомозі, ми дуже чекаємо зустрічі на рівні G7, де головуватиме Японія. Тут також ми дивимося на ті моменти, які ви окреслювали в ролику перед моїм включенням стосовно Далекого Сходу. Маючи змогу спілкування з посольством Японії нещодавно, ми і вже сьогодні побачили, яку підтримку, на рівні якої кількості нам надає країна Японія, яка дуже добре розуміє, що таке війна, що таке відновлення, що таке нові технології і перехід в нові економіки сучасності. Пані Марія, ми не можемо також оминути увагою ще один візит. До Києва прибула директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва. Від цього візиту чого можемо очікувати? Так, дійсно, проголосувавши вчасно бюджет, Верховна Рада заклала більшу левову його долю на підтримку українських сил оборони, українського війська. Дійсно, у нас залишаються питання, які ми покриваємо з зовнішніх джерел. Це 5-7 мільярдів доларів кожного місяця. Ми дійсно цінуємо візит пані Кристаліни, і він відбувся, звісно, за закритими дверима. Я впевнена, що президент Зеленський окреслив всі наші наміри в конкретних цифрах, і бюджетні асигнування можуть змінюватися протягом року, ви це знаєте. Але незалежно від цього ми залишаємося дуже вдячними Міжнародному валютному фонду, її очільниці, і також розраховуємо на подальше крокування так званої антикорупційної економічної реформи, яка може бути запроваджена найближчим часом. Ну і загалом завершення парасолькової реформи антикорупції, в якій український парламент грає неабияку роль. Давайте згадаємо нещодавнє голосування, буквально після деяких подій, пропозиція відкриття ціни за одиницю закупованого товару або послуги для українського війська, і це миттєве реагування на ті події, які відбуваються. Ми залишаємося транспарентними, відповідальними і готовими до діалогу. Тому сьогодні президент Зеленський здійснив чергове лідерство, і його команда, і всі, хто були долучені до цих двох потужних візитів, для того, щоб показати, Україна продовжує битися за свою незалежність, продовжує працювати економіка, низька шана і уклін всім українським бізнесам, які продовжують функціонувати і сплачувати податки. І, звісно, ми, як парламентарі, будемо робити все можливе для того, щоб і доступні кредити 5,9 продовжувалися, і асигнування зовнішніх грантів незворотних для мікробізнесу, малих середніх підприємців від Сполучених Штатів Америки, від ЄС продовжувалися. Ну і хочу вам сказати, що це може навіть бути прекрасним прикладом невеличких програм фінансування для тимчасово переміщених осіб або тих, хто постраждав від агресії. Такий проєкт ми робимо зі Сполученими Штатами Америки на Харківщині. Пані Марія, дуже вам дякую, що знайшли для нас час. Нагадую, це була Марія Мезенцева, заступник голови парламентського комітету з питань інтеграції України з ЄС.